25 лютого 2021 року виповнилося 150 років від дня народження видатної української поетеси, драматургині, першої української модерністки та громадської діячки Лариси Петрівни Косач-Квітки, відомої як Леся Українка. Вона є окрасою та гордістю української нації, одна із фундаторів нової української літератури, славна Драгоманівка і борець за емансипацію української жінки – наша Леся. Що ми знаємо про цю тендітну, вродливу, але сильну духом українку? Давайте поміркуємо. По-перше, псевдонім Леся Українка, що запропонувала матір Олена Пчілка, видатна українська дитяча поетеса, вказує на приналежність дівчини до знаменитого роду Драгоманових, бо їх дядько Михайло мав багато псевдонімів, серед яких і українець. По-друге, Леся Українка була щирою українською патріоткою і сповідувала вищу національну ідею. Шанувала козаччину та гетьманщину. По-третє, Леся Українка брала активну участь в об'єднанні українських літераторів Плеяда, де обговорювалися світові твори та перекладалися українською мовою. Леся Українка була складена із суцільних захоплень. Всі захоплення, всі до єдиного, чисті, світлі і благородні. Вона захоплювалася краєвидами рідного краю, милозвучністю української мови, гармонійністю української пісні, величчю Шевченкового Кобзаря. У 6 років вишиває батькові сорочку. А як же любила Лариса плавати, стрибати, грати на перегони, ласити по деревах? Як же жорстоко посміялася над нею доля, зробивши її нерухомою? Як не згадати про музику, яка бриніла в її серці завжди? У 9 років навчилася грати на фортепіано. А коли хвороба підступила і не давала хворим пальцям грати, написала слова в поезії до мого фортепіано. «Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені, але найбільший талант відкрився у її творчості. Вона нараз переосмислює власний творчий шлях. Я на гору круту кам'яную, буду камінь тяжкий підіймать, і несучу вагу ту страшную, буду пісню весело співати. Закликаю позбутися національної меншовартості. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Вірить, що борці за національні ідеали приймуть її зброю. Зброя моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам. І це лише частина того, що ми повинні осягнути. Своєрідним заповітом Лесі всім українцям стали оці рядки. Берімося до роботи, змагаємося за нове життя. Тож вперед, до роботи!